потом покажу, откуда на Білорусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции... Тільки на мережі інтернет зійшов на нівець ажіотаж з мемами картопляного президента. Як він насипав чергову порцію маячні. Воєнно-політичне руководство Североатлантичного альянсу і Ради європейських стран уже в відкриту розглядає варіанти можливої агресії проти нашої країни вплоть до нанесення ядерного удару. За новою картою Лукашенка напад на Білорусь готується вже не з України. Польща просто трепещить. Просить американців, щоб вони немедленно завезли ядерне оружие і розмістили в Польщі. В тому числі і з ядерних арсеналів Германії. І вся ця гра, аби підіграти бункерному колезі з Кремля. Саме Лукашенко разом із Путіним домовилися про розгортання спільного регіонального групування військ. А от яка мета цього? І як відреагували самі білоруси? Давайте спробуємо розібратися. Формування угрупування, за словами Лукашенка, почалося ще за 2 дні до офіційного оголошення. Його основу мають скласти білоруські війська, але при цьому на території республіки будуть розміщені російські військові. Він зауважив, що розраховувати на велику кількість росіян не приходиться. Натомість міністр оборони республіки на фоні свого керівника виглядає ще тим пацифістом, адже прекрасно розуміє, на що здатна його армія в протистоянні військам ЗСУ. Не провоцируйте нас. Ми з вами воювати не збираємося. Ні з литовцями, ні з поляками, ні тим більше з українцями. Ми воювати не хочемо. Якщо і ви не хочете, і не будете предпринимати неправильні шаги, значить війни не буде. Білоруські опозиціонери різко засудили самопроголошеного президента. Лідерка білоруської опозиції в еміграції Світлана Тихановська звернулася до президента України Володимира Зеленського з проханням встановити дипломатичні та політичні відносини між Україною та об'єднаним перехідним кабінетом Білорусі. Ми пропонуємо Україні та українському народу збудувати альянс із демократичною Білоруссю. Об'єднаний перехідний кабінет готовий до співпраці з Україною та встановлення дипломатичних і політичних відносин. Ми готові діяти разом з Україною. В своєму зверненні вона нагадала про білорусів, які разом з українцями воюють проти агресії Росії, а також білоруських партизан, які діють попри загрозу розстрілу. Тому окремо попросила не ототожнювати білорусів із режимом Лукашенко. Але білоруси – це не Лукашенко. Але білоруси – це не Лукашенко. Лукашенко – ганьба моєї країни. Він анонсував створення спільного угрупування військ із Путіним і допустив ще більшу кількість російських військ на території Білорусі. Це він і Путін втягують нашу країну у війну. Що Лукашенко озвучить завтра-післязавтра – невідомо, тому що він уже не приймає рішень. За нього це робить Кремль. Заступник голови перехідного кабінету Білорусі Павло Латушко – попередив своїх співвітчизників про те, що російський солдат і честь – це 2 діаметрально протилежні поняття. Что надо понимать белорусам? Прибытие вооруженных сил Российской Федерации на территорию Беларуси будет сопровождаться пьянством, алкоголизмом, насилием, преступлениями, которые будет скрывать режим так, как он скрывал, начиная с февраля, когда россияне уже были на территории Беларуси. И дав декілька порад белорусским військовослужбовцям. Что могут сделать военные, белорусские военные? Конечно же, право принимать решения за ними. Они могут повернуть оружие против войск оккупантов, потому что иначе мы их и не можем рассматривать, войска Российской Федерации, которые будут прибывать в Беларусь. Они могут повернуть оружие против диктатора, чего не сделали ранее, но такой шанс, такая возможность у них есть. Они, конечно, могут удариться в бега или погибнуть, или стать калеками в случае, если им будет отдан приказ вступить в войну против Украины. Та все ж Білорусь – плацдарм для російських військ. Саме звідти запускають ракети по мирним містам України. Та саме з території північної сусідки 24 лютого окупаційні війська РФ пішли на Київ і Чернігів. І туди ж згодом тікали з награбованим.
За останніми даними української розвідки, Росія завозить до Білорусі іранські дрони «Камікадзе», а вивозить звідти військову техніку і боєприпаси. Так, зокрема, на залізничну станцію Кіровська в Криму прибув залізничний ешелон з 12 вагонами боєприпасів, який був відправлений з 43-го арсеналу зберігання ракет та боєприпасів Збройних сил Білорусі. З вірою в ЗСУ Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».